В минулому опалювальному періоду житлові субсидії були призначені 365 тисячам сімей, які мешкають в області. Тобто це 62% сімей, фактично, які мешкають в області, скористались правом призначення житлових субсидій. Якщо говорити про загальну кількість сімей, які на сьогоднішній день одержують підтримку від держави при сплаті житлово-комунальних послуг, необхідно також зазначити, що крім одержувачів субсидій, в області ще є категорія пільгових категорій громадян, які також, згідно законодавства, мають право на державну підтримку при оплаті житлово-комунальних послуг. Таких у нас сімей 61 тисяча. І якщо говорити в підсумку, то виходимо на показник 72% сімей області фактично мають державну підтримку при оплаті житлово-комунальних послуг. Ми повинні говорити про реальну економіку, про реальні доходи нашого населення. Дуже приємно, що сьогодні середня заробітна плата по Полтавській області є одною найвисокою в Україні, ми займаємо третє місце, це 9 тисяч гривень. Але це недостатньо для того, щоб сплачувати комунальні платежі, які сьогодні передбачають збільшення. От ми на минулому тижні говорили про те, як Полтавська область переживе підвищення комуналки. Я думаю, що ми зберемося в окремої наради і будемо говорити з представниками органів місцевого самоврядування про те, що ми не можемо бути безучасні в цьому процесі. І я думаю, що в нас є сьогодні фінансова можливість в кожному бюджеті подивитися і все ж таки врахувати якусь там долю місцевого бюджету щодо компенсації комунальних підприємствам на стабілізацію комунальних рівні комуналки. Це реальна річ. Я думаю, що ми не робили шокову, як кажуть, таку річ, щоб підвищилися наші комунальні тарифи там, на 20 чи 23%. Нам подивитися регіонально, яка можливість є в бюджетах.